І повертаємося до катастрофи на Каховській ГЕС. До нашого ефіру зараз долучається Наталія Виноград, епідеміолог, доктор медичних наук, професор. Поговоримо про санітарно-епідеміологічні загрози і можливі інфекції через забруднення ґрунтів і вод. Вітаю вас, пані Наталія, в нашому ефірі. Вітаю вас і всіх, хто слухає наші передачі. Пані Наталія, от, власне, після підриву Каховської ГЕС фахівці в один голос почали говорити про епідеміологічні наслідки, зокрема, про ризики спалаху серйозних хвороб. Про які хвороби може йти зараз мова? Це закономірно і не треба бути дуже великим фахівцем. Ми можемо чітко стверджувати про те, що надзвичайні ситуації, які пов'язані з великими розливами води, це повені, які для нас добре відомі, це ті катастрофи, які стаються безпосередньо на всіх територіях по планеті, завжди супроводжуються погіршенням санітарно-епідеміологічного стану і несуть загрозу виникнення масштабних нараз епідемічних ускладнень, при тому дуже різнопланових, але на першому місці завжди будуть кишкові інфекції. Ми зараз просто в сезоні ризику кишкових інфекцій в нас літо. І ми в сезоні ризику природно-осередкових активацій, трансмісивних захворювань і нетрансмісивних. Тому тут буде декілька груп інфекцій, які стануть нам випробуванням і будуть потребувати дуже активного втручання з тим, щоб зменшити обсяги епідемічних ускладнень. А коли, от, власне, можуть появитися перші негативні наслідки? Ну, якщо говорити по кишковій групі, то вони вже є. Вони просто будуть наростати кількісно. І зараз є, тому що закінчився інкубаційний період, він найкоротший, для вірусних гастроентеритів. Ну, є ціла група вірусів, які дають ураження травного тракту. І в тому наступне підуть інші інфекції, ті, де теж буде завершуватися інкубаційний період. Тобто 2-3 дні – це вірусні гастроентерити, потім 6-9 днів – це холера, якби вона була, скажімо так. Далі до 2 тижнів підуть у нас бактеріальні різнопланові, ціла низка, дуже багато. І завершимо на 45-му дні – це вже піде гепатит А. Тобто це класика, це природою створено, такі є закони. А закони тут є тому в дії, бо тут іде комбіноване ураження і тут людей, бо разом воду, а вода контамінована, ми так називаємо забруднення різними біологічними агентами, контамінована вода. І в разі, якщо де людина потрапила під ризик, то вона дістане цю одномоментно нараз і декілька збудників, тільки то, що зманіфестує захворювання одне за одним, навіть і так буває. Хоча ми передбачаємо це і робимо, що можливе, щоб зменшити ймовірність виникнення таких захворювань. На вашу думку, чи існує ризик епідемії? Однозначно. І тут у нас буде зразу декілька. Хочу наголосити, що крім кишкових, у нас же люди там в воді, холод, в стресі, там піде респіраторна група, там це теж буде. А друге, у нас там зараз період ризику по цілій низці тих ендемічних, як ми їх називаємо, інфекцій природно-осередкових. Зокрема, там гарячка Західного Нілу, ця територія дуже активна. І накладатися буде одна на іншу. І в цілому разом, звичайно, прийдеться розвертати додаткові сили і засоби для того, щоб надати адекватну медичну допомогу для інфікованих осіб там безпосередньо на місці, а друге – на етапах евакуації, а третє – в місцях тимчасового розміщення, куди, на які території будуть вивезені ці люди. Пані Наталя, а як от, власне, захиститися від цього людям? Тільки, будь ласка, коротко, у нас менше хвилини залишилося. Не пити води тої, яка є довкола, а лише бутильовано, це дуже важливо. Не їсти продукти, які теж є контаміновані, це дуже важливо. А ще більше слухати поради про евакуацію, маю на увазі, скористатися, перебути той час ризику десь за межами, а потім повернутися додому. А на які території, взагалі, от які території можуть бути найбільше ураженими, на вашу думку? А всі. І тобто навіть, вся Україна?
вся, я зразу хочу сказати, повністю там, де затоплено, і потім, як відступить вода, це нічого, це буде інша фаза просто, далі буде продовжуватись проблема. І там треба дуже буде гарно, правильно працювати, організовувати заходи. А щодо всієї України, ні, ми маємо досвід, ми вже перевозили людей масово, евакуація йшла, і ми знаємо, як працювати в місцях, де прибудуть ці люди, з тим, щоб ну, швиденько локалізувати і не допустити епідемічних ускладнень. Зараз от, власне, намагаються рятувальники, волонтери евакуювати людей, але все це відбувається під обстрілами окупантів. Як ви вважаєте, наскільки швидко все це треба робити для того, щоб мінімізувати ризики оці? Треба робити так, як можливо, по реальній ситуації, яка складається. Тому що коли гинути просто під бомбами, ну, який сенс? Ми мусимо призупиняти. Це якраз ускладнює дуже евакуацію і дуже ускладнює ті пошукові роботи, які ведуться. Не лише людей, там же тварин ще скільки. І всіх треба спасти, хто живий. І дуже важливо, там є комбіноване, бо там пливе все. І в тому числі це є велика загроза мінно-вибухових травм, які будуть з тим пов'язані. І надзвичайно серйозна велика небезпека – це механічних ушкоджень під водою, що пливе, не знаємо. І ми, я переживаю за правець, зокрема, тому що такі травми, які можуть бути шкіри, це вхідні ворота для збудника, а там він точно буде. Пані Наталя, на жаль, наш ефір добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Будьте здорові, навзаєм. Це була Наталія Виноград, епідеміолог, доктор медичних наук, професор.